Олег Ляшко, Радикальна партія. Наша фракція, моя команда, ми підтримуємо і проголосуємо за обидва законопроекти про внесення змін до Конституції, направлення їх до Конституційного суду для надання висновку і подальшого розгляду в парламенті. Але зараз я хочу звернутися не до колег-депутатів, бо всі, хто в цьому залі, вони розуміють той цирк, який зараз тут відбувається, і гра на публіку. Як усі прагнуть скасувати недоторканність на публіку, а в душі, безумовно, знайдіть такого дурака, крім нас, хто на це погодиться. Я зараз хочу звернутися до українців і розказати вам, що відбувається. У мене питання, чому в ініціаторів так званої великої політичної реформи серед вимог немає закону про імпічмент президента України? Чому у тих, хто сьогодні блокує парламент, немає вимог про прийняття закону про тимчасові слідчі комісії? Адже, як правильно сказав колега Соболєв із фракції «Батьківщина», без закону про ТСК неможливо імпічмент. Коли ми говоримо про велику політичну реформу, чому серед вимог так званих ініціаторів немає вимоги про заміну складу ЦВК, який третій рік діє незаконно? І підрахує Хендовський на догоду президенту Порошенку, рахує так, як їм треба. Тому що я думаю, що це чистої води договорняк між президентом Порошенком і його другом Саакашвілі, де вони ставлять перед собою одне завдання – зробити парламент філіалом адміністрації президента України. Уявімо собі, шановні колеги, завтра скасовується недоторканність, контрольовані президентом правоохоронні органи, в кого перетворюються депутати. Якщо є ще частина незалежних, опозиційних, то завтра будуть всі кнопкодавами. Але водночас в країні залишається одна людина – президент України Петро Порошенко, якого неможливо притягнути ні за офшор, ні за корупцію, ні навіть за масові вбивства, якщо він захоче це зробити. Тому що в країні немає закону, який би дав можливість діючого президента притягнути до відповідальності. У мене запитання до президента. Я знаю, що він завжди уважно дивиться мої виступи. Я йому за це дякую. Петре Олексійовичу, чому ви самі не внесли, ні не ініціювали закон про слідчі комісії, закон про процедуру імпічменту? Петро Олексійович, ви чогось боїтесь? Петро Олексійович, ви порушуєте закон? Ви вчиняєте злочини? Якщо вам нема чого бояться, внесіть той закон. Я йду на наступні вибори. Я виграю президентські вибори. Я хочу, щоб у мене, як у президента, не було недоторканності. Я хочу, щоб я відповідав перед законом, як президент України, точно так же, як будь-який інший громадянин України. І тому команда Радикальної партії вимагає, крім процедури імпічменту і ТСК, скасування недоторканності. І оце і є велика політична реформа. Колеги, заключний виступ. Від блоку Петра Порошенка нас лишається зовсім мало часу.